Огляді всіх українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Чим вразив Олександр Зінченко Віталія Миколенка в матчі Евертон-Арсенал? Як Михайло Мудрик міг стати героєм зустрічі Челсі та Борнмут Ільї Забарного? Невдаха Руслан Маріновський в матчі Дженуа? Дебюти в нових клубах Анатолія Трубіна та Сергія Сидорчука? А також сенсація Валенсії Романа Римчука та як Андрій Шевченко одним дотиком став зіркою Тік-Току? У Віталія Миколенка та Евертона змінилися власники. Тепер правами на рисок володіє американська компанія, котра вже має в своєму активі Дженуа, Герту, Севілью, Стандарт, Васкодагаму та Мельбург. І цікаво, що майже всі ці проекти, не дивлячись на нормальне фінансування, все одно чомусь провалювались. Приблизно ж в такому самому стані зараз перебуває Евертон. Ну а тепер переходимо до огляду дій наших футболістів за кордоном. Одразу дует українських протистоянь відбувся в АПЛ, в першому з яких Борнмут Ільї Забарного вдома приймав Челсі. І нарешті в стартовому складі синіх ми побачили прізвище Михайла Мудрика, який був досить активним, але нульова нічия – це завжди камінь в бік атакувальної ланки фаворита. Михайло провів на полі 63 хвилини, зробив 39 дотиків, вдалий шов обіраж та боровся за кожен м'яч, внаслідок чого 2 з 2 успішних спроб дриблінгу, 6 з 11 виграних дуелей, 1 виніс та 3 відбори. Окремо відзначу їх взаємодії з Джексоном та 2 ключові передачі на нього та Калагера, котрі могли стати гольовими. Але, на жаль, доля була не на їх стороні, стійка та промах з декількох метрів. Оцінка від SofaScore 7, що й нижче, ніж в середньому по команді, але вище, ніж у більшості атакувальних футболістів Челсі. Забарний же трохи просів, адже майже увесь перший тайм атаки Челсі відбувалися через лівий фланг та півфланг. Але знову ж таки, суто по статистиці все майже ок. 2 виноси, 1 відбір, 1 перехоплення, 3 виграні дуелі з 4 та 1 вдала спроба дриблінгу. Підвела лише точність передач 37-46 і особливо довгих пройшло лише 2 з 7. Нічия закріпила клуби по сусідству 14 та 15 позиція. В паралельному матчі сильніше виявляли Евертон Віталія Миколенка та Арсенал Олександра Зінченка, перший з яких повернувся в старти рисок після довжелезної паузи і навіть інформації про можливий трансфер через розчарування в ньому Шона Дайча. Провів на полі Віталій усі 90 хвилин. Зробив 3 виноси, 1 раз заблокував удар, 1 раз перехопив м'яча та аж 5 разів відібрав круглого. Головна його проблема, як і раніше, гра на атаку. Лише 15 точних передач при 21 спробі. Одна невдала спроба дриблінгу. 0 подач та 10 втрат. Оцінка така ж, як у середньому по команді. А ось Олександра зняли на 80-й хвилині. Але до того часу він був одним із кращих, взявши безпосередню участь в єдиному забитому голі. Зробивши аж 72 точних паси, 100 разів отримавши кругло, двічі відібравши м'яч та тричі блокуючи удари. І, до речі, за увесь час оглядів, здається, вперше, коли я бачу від наших понад 100 дотиків за гру, що дійсно вражає. Арсенал продовжує боротьбу за титул, ну а Евертон все ніяк не викарабкається із зони виліту. Перший за довгий час не вийшов у старті в матчі Дженуа Руслан Маліновський. Чи стане це традицією або ж разову акцію, покаже лише час. Але без українця у складі грифони зіграли в нічию з Наполі за новою тактикою з 2 нападниками. До того ж, до 76-ї хвилини вони взагалі вели в 2 м'ячі. І хоч в опущених голах прямої провини Руслана не було, але трапились вони майже одразу після його появи на полі, що навряд додасть оптимізму. За 16 хвилин на полі нічим особливим Маліновський не відзначився. 5 точних пасів та 1 виграна дуель з 2. Його клуб йде на 13-му місці. Нарешті дебютував за Бенфіку Анатолій Трубін, який отримав найгіршу оцінку в команді, бо роботи в нього було відверто мало, а в тих епізодах, що трапилося, українець команду врятувати не зміг. Хоча й шансів на це було дійсно мало. Перший його сейв трапився аж на 56-й хвилині, але там був відверто дитячий удар. Ну а пропущений гол з пенальті – це завжди лотерея. З черновою роботою Трубін справлявся добре. 23 точних коротких передачі з 25, 4 точні дові з 6. Відповідний коментар після матчу дав і Роберт Шмідт. Він дуже хороший воротар, у нього великий потенціал і ми впевнені в ньому. Але коли гравець приїжджає наприкінці предсезонки, завжди важко вирішити, коли правильно дати йому грати. Ми надали йому декілька тижнів, щоб звикнути до партнерів по команді, набути впевненості та набрати форми. У перших матчах я ставив Самуеля Суареша, який також проявив себе добре.
Тож вважаю, що у нас чудовий вибір на позиції воротаря. Зараз був саме час поставити на гру Трубіна. У нього було не так багато роботи, але він дуже добре володів м'ячем. Йому було дуже важливо зіграти, адже коли ти граєш, то стаєш частиною команди. Це був дуже хороший день для Трубіна, і ми всі щасливі. Цитує Шміт та офіційний сайт Орлів. Дебютував в Белії Сергій Сидорчук. До того ж, одразу в старті і одразу проти майбутнього суперника Шахтаря Антверпена. Матч закінчився без шансів для команди українця 0-3. З одним очком за спиною вони зараз посідають 15-ту сходинку. У Сергія середня оцінка по команді 6,5. За цей час він здійснив 75 дотиків, віддав 65 передач, точністю 80%. Виграв 5 дуелей з 10. Виконав одну точно дову в передачі 4, тричі намагався обігрувати суперників, але вдало вийшло лише раз. Зробив 2 відбори та 1 виніс. В цілому був помітним, але недостатньо якісним у своїх діях. Для дебюту в новій країні протиявного фаворита більш-менш непогано. Роман Яремчук продовжує сидіти на лавці у матчах Валенсії, яка перебуває у гарній формі і несподівано розгромно обіграла Атлетіко. Тепер кажани знаходяться за крок від зони Ліги чемпіонів. Ну а на закуску підбірка вам з трьох відео епічних пострілів культових нападників, які стали вірусними на цих вихідних. Шева, коль дестро, Шева! Пальку к'яю, Джиджі Буфон. Адесо сі, ке пасан аванті Росі, Шевченко батеве. Краучі. Oh, my God! This is why they make me do these things.